Стрілянина у Капітолії. Озброєний чоловік намагався потрапити в будівлю американського конгресу. Відкрив вогонь у холі, де в цей час проводили екскурсії для туристів. Легке кульове поранення дістала жінка, яка була поряд із нападником. Поліцейські відкрили вогонь у відповідь. Зчинилася паніка. Правоохоронці повідомили, нападник – 66-річний Ларрі Доусон зі штату Теннессі. Торік його арештували за спробу зірвати робочу сесію Конгресу. Тоді він увірвався до зали засідань, кричучи, що він – божий пророк. Тепер Доусон одужує в лікарні після того, як поліцейські підстрелили чоловіка, йому зробили операцію.